ВОЗ підтвердили наприкінці грудня 2023 року двох собак на Ужгородщині. У селах Сімирки та Костринська Ростока тварини загинули. Імовірна причина зараження – це контакт зі скаженою лисицею, зокрема через укус. Нашими лікарнями вживаються по цьому напрямку всі необхідні заходи, під яким розуміється, це щоденні обходи з метою встановлення клінічно хворих чи підозрілих у захворюванні. І у разі, якщо тварина не виявляє ознаки захворювання і поводиться спокійно, і вона не була вакцинована до цього часу, тоді одночасно і проводяться безкоштовні вакцинації проти сказу домашніх тварин – собак, кішок. Здебільшого господарі собак та котів можуть і не здогадуватися про хворобу. Тому фахівці радять звернути увагу на поведінку тварин, адже сказ передається і людині. Крім того, не піддається лікуванню. Проявляється агресивно. Тобто, власна тварина може кидатись на господаря, наносити господареві укуси в різних ділянках тіла. Пізніше появляється водобоязнь, тобто боїться навіть, якщо наливають тварині воду, навіть від цієї води бояться, тому що в них наступає параліч глотки, вони не можуть ковтати, і в них така природня боязнь при хворобі сказ. І вже пізніше настають паралічі, і тварина гине. Загалом за 2023 рік у краї підтверджено сказ у 21 тварини. Мова про лисиць, собак, котів та борсуків. Фахівці нагадують, найдієвіший спосіб вберегти домашніх улюбленців від сказу – це вакцинація. Згідно інструкції по застосуванню вакцини, так не менше раз на рік. Деякі вакцини дозволяють навіть раз у 2 роки, але якщо говоримо про молоді тварини, тоді вакцинується перший раз після 3 місяців і повторно у 12 місяців, і наступні кожні 12 місяців. Так, вакцина є в достатній кількості. Ми щороку, наша служба щороку проводить близько 130 тисяч вакцинацій собак і приблизно 40 тисяч вакцинацій котів. Це безкоштовно. Власникам домашніх тварин варто подбати про профілактику сказу і не нехтувати щепленням. Свідомі господарі – запорука здоров'я не тільки самих котів та собак, а й оточуючих. Особливо, якщо з 4 лапами гуляють у публічних місцях. От, до прикладу, Алісу, яку зустріли на прогулянці набережною, щеплюють щороку. Дай лапу. Молодець. Так, звичайно, графіку, як лікар сказав. Я не знаю, бо то дочина собака. Але вона вакцинована, вона має все, що треба. Всі знають, що це небезпечно. Треба вберегти себе, і собаку, і інших. Господар метиски на прізвисько Мія теж свідомо ставиться до вакцинації собаки. Каже, це ж обов'язково. Інакше і бути не може. Відповідально. Бо собаки може спілкуватися з іншими, як мінімум. Фахівці наголошують, у випадку підозрілої поведінки чотирилапих одразу повідомляти місцеві органи контролю за безпритульними тваринами, а також навчати дітей не чіпати та не годувати кішок і собак на вулиці, триматися подалі від диких тварин.